Мої вітання усім глядачам телеканалу ITV. Мене звати Марія Савчук і це програма про здоров'я. Здоров'я – це безцінний дар природи, який необхідно берегти. Тож про те, як зберегти своє здоров'я за допомогою народної медицини, розповідає, як завжди, лікарка-фітотерапевт, президент Товариства природолікування «Зелена планета» Наталя Земна. Пані Наталю, вітаю вас у нашій студії. Я бачу, що сьогодні ви, як завжди, приїхали не з порожніми руками, але, як і говорили перед ефіром, завжди ми з вами розповідаємо про те, що росте за межами нашого городу. Про дерева, про кущі, про трави, які збираємо у полях і різні рослини. А сьогодні у нас присутнє на столі все те, що кожна господиня має на своїй грядці. Тож давайте розповідати, як все вживати так, щоб бути завжди здоровим і виглядати на всі 100. Все впливає позитивно. Ну, а якщо розібратися окремо, це все, знаєте, такий, ми можемо зробити салат, дуже смачний і дуже корисний. Але чому зараз от пішов сезон редиски? І всі їдять на повний рот. Я кажу, тріскають редиску. Якщо вони її вживають, то люди будуть здорові. Чому? Тому що редиска, по-перше, вона містить багато вітамінів. Якщо взяти її, то така червона редиска, насмілюсь відірвати і з'їсти. Така редиска, вона містить вітаміну С майже як лимон або апельсин. Уявляєте? Не така кисла, ми не відчуваємо, але вітаміну С стільки ж, скільки в лимоні і в апельсині. Тут багато дуже мікроелементів, вітаміни взагалі інші є. Але що найцінніше, вона дуже добре лікує склероз, склероз судин. Подумали б ви, редиска лікує склероз. У ній міститься багато калію, майже як у капусті. Отже, калій дуже потрібен нашому серцю, нашому організмові. І багато пектинів. Пектини, вони в редисці, коли вони поєднуються з водою, вони розбухають. І тоді роблять таке з кишківником, от хто їсть редиску, він знає. Кажуть, пучить живіт, це дуже добре. Тому що пектини – це ті речовини, які очищають повністю все. І от ходять жінки та чоловіки теж приходять, кажуть, ой, у мене такий холестерин високий, куди його подіти, як від нього позбавитись. Так ось, оці пектини, які містяться в редисці, якщо людина споживає, то очищаються холестерин, всі брудні речовини, паразити також, одним словом, всі канцерогени, які потрапили в організм і знаходяться в кишківнику, а все ж доходить туди, то їх виводить дуже добре редиска. Окрім того, вона зміцнює ще й стінки судин, тому що лікує вона атеросклероз. Після нашої передачі всі як не на огород, то на ринку для того, щоб купити редиски. А як бути з нітратами? Багато мам хвилюється на те, що перша редиска має нітрати. Якщо вона має нітрати, вона не любить їх. Вона настільки категорична до тих нітратів, і якщо вона має нітратів, то вона обов'язково буде потріскана. Якщо побачили потріскана редиска, ви її не беріть, тому що там містяться нітрати. І марно ми не вміємо користуватися навіть тим, що вирощуємо у городі. Нехай ми не знаємо те, що дають нам дерева, що дають нам трави дикорослі. Але як не знати, що корисне те, що ми виростили в городі. А ми викидаємо найкорисніше. От сьогодні ми робимо салат. Робимо салат. Все в нас є. Тут рукола, бачу, є, петрушка є, кінза є, кріп, цибуля є. Ми беремо редиску, порізали редиску, ще додали туди огірків трохи, якщо є. Додали туди шпінат, який містить багато дуже заліза. Додали туди, зробили салат. А найцінніше – листя редиски ми викинули. Отже, для того, щоб зробити цінний, вітамінний салат, який
налагоджує травну систему, який очищає організм, який лікує склероз, виводить холестерин, виводить всі шкідливі речовини, бореться з паразитами, ми викидаємо. То ні в якому разі викидати оці листочки не потрібно. Вони поживні. Вони вітамінів, до речі, у цьому листі міститься більше, ніж у корнеплоді. Якщо ми говоримо про вітамін С, якщо ми говоримо про інші вітаміни, то найбільше їх міститься саме тут. А ми їх взяли і викинули на смітник. Отже, живі всі листочки треба подрібнити. До речі, я завжди нагадую нашим глядачам, щоб листя редиски ніколи не викидали. Ви їх зелене поріжте до салату, а те, яке прив'яло, висушіть. Нехай воно буде сухе, а потім подрібните його і отим порошечком присиплете ноги, які пітніють. В шкарпетки дасте трошки цього пилку із листочків редиски, і ноги пітніти не будуть. І грибків, там грибкових уражень не буде на ногах між пальцями. Допоможе редиска. Отже, це дуже цінний продукт. І якщо ми говоримо про редьку, вона трошки грубіша, і вона от не настільки ніжна, не настільки працює на судини, як працює редиска. Тому раджу вам, Марія, і вашим родичам і знайомим передайте, що сезон редиски, каже редька майська, да, вона у травні місяці, коли мало вітамінів, коли залінувався чогось травний тракт, коли лінивий, дуже розтягнутий, такий, знаєте, в'ялий кишківник, то що ж йому треба зробити? Що найперше, його треба почистити. А як його можна почистити? Його треба завести, щоб була перистальтика нормальна, моторика в кишківнику, щоб була нормальна. Так, для цього у нас є редиска. Ось вона і зробить з кишківником те, що іноді питають, кажуть, якось ми говорили тут з Вадим Васильовичем, про те, що якщо треба почистити кишківник, то треба вживати касторку. Та не треба ні касторки, ні магнезії, нічого цього не треба послаблюючих. Якщо у вас є редиска, вона зробить свою справу. Тому що тут міститься багато пектинів, а пектини – це речовина, яка очищає організм. Ну і варто відмітити, я, до речі, з тих господинь, яка використовувала тільки коренеплоди, а виявляється, що можна і листя їсти, і ще й сушити, і використовувати його потім Марієчка, сушеним. Ще тільки зійшла редиска, вже викинула своїх 4 листочки, візьміть один хоча б до салату, з другої, з третьої листочків наберіть молодих, які тільки-тільки, а редиска ж, вона ж ну, настільки скороспілка, як кажуть у народі. Скороспілка. Тому що посів її, через 25 днів ти вже так користуєшся повністю абсолютно і листям, і корнеплодом, вживай і споживай. Тільки є застереження. Не можна вживати редиску перед сном, тому що кишківник не дасть спати нормально, він буде співати, він буде вигук різні там витворювати, буркотіти, сердитись буде на господаря, який на тріскався редиски перед сном. Отже, цього не треба. Ну, коли ми вживаємо редиску, ми завжди салати ж робимо з неї. Редиска тільки не вживається варена. Вона не любить термічної обробки, так як картопля це, наприклад. Вона любить бути такою живою, свіжою, і хрумкою, живодайною. Так. Ну, іноді кажуть, що вона музикальна. Можливо. Але коли роблять салат, додають і цибулю. Ось якраз про цибулю я теж хотіла вас розпитати. Адже це той салат, який першим використовуємо в поєднанні із яйцями. Звичайно. А без цибулі неможливо. Цибуля, по-перше, тонізує шлунок. Без цибулі тонізувати шлунок просто неможливо. Цибуля містить багато вітамінів. Що найперше, коли наш організм збіднів на вітамін С, а він повинен надходити в організм щодня. Тому що це як от для машини бензин, паливо горюче, як для вогнища дрова потрібні, так вітамін С потрібен для нашого організму, щоб у нас була енергія. Так ось і в редисці, і у зеленій цибулі, тільки зелену цибулі, якщо брати, то найбільше цінуються оці
біла оця частина і 10 сантиметрів зеленого. А це вже можна потім додавати до чогось. Одним словом, оце все треба тріскати із рідіскою. Просто ми завжди з вами розказуємо про коренеплоди цибулі, скільки вона має фітонцидів і так далі. А ось сьогодні маємо можливість розказати зелена і про цибуля, зелену цибулю. Зелена цибуля також містить фітонциди. І ще, ви знаєте, от та рібка, її вже треба садити, щоб потім пішла зелена цибуля. Зелена цибуля, коли вона йде в стрілки, господині іноді сердяться, кажуть, пішла так, в стрілки. Так, стріляє, говорять, так? А я думаю, що вони повинні радіти. Чому? Тому що з цієї стрілки цибуля зацвіте і дасть насіння. А те насіння – неперевершений засіб для того, щоб лікувати імпотенцію. Тоді ми беремо насіннячко із зеленої цибульки, яка дала нам це. Беремо те насіння і перетираємо його з медом на опіл. Скільки насіння, стільки меду. Розтерли в ступці, в ковганці, перетерли його. І потім по чайній ложці даємо чоловікові для того, щоб була потенція. Від цього секрету тепер жінки будуть радіти, коли буде цибуля пускати стрілки. Звичайно. Пані Наталю, а ось ті саме стеблини від стрілки, їх можна використовувати? Звичайно, можна. Можна. Але іноді обривають стрілки. Стрілки ті також треба давати чоловікам. Тому що у цих стрілках теж є певна та речовина, яка готова вже дати насіння, і чоловікам треба давати її. Раз ми заговорили про чоловіче здоров'я, ми бачимо, що у вас на столі є петрушка, яку теж завжди рекомендують вживати чоловікам. Давайте відкривати секрети про петрушку. Петрушка взагалі жіноча рослина. Так? Пастернак – ото чоловіча рослина. Пастернак, цибуля, селера також. Петрушка, вона працює добре на нирки. І от якщо ми бачимо, що набряки з'явилися десь, то треба брати петрушку. Ми завжди нагадуємо нашим глядачам, що треба взяти столову ложку подрібненого листя, можна і коріння, і те, і інше, заварити в склянці молока і випити впродовж дня. І тоді оці набряки всі проходять. До речі, редиска також усуває набряки, тому що калію містить багато. От тому вона і усуває набряки і серцевого походження, і ниркового походження. Той, хто вживає зараз редиску, він бачить, що в його набряки на ногах зникли, це серцеві набряки, бачить, що в його живіт став менший, кишківник почав моторика та завелась, то завалів у кишківнику немає. Налагодилась його перистальтика, і він уже не буде застоїв мати. Він уже людина не буде носити те черево велике. До речі, де застоїв непотрібних хрешків та ще і паразитів, редиска все це усуне. Отже, холестерин, хочеш позбавитися холестерину, редиска до твоїх послуг, і її листя, і її корнеплід. Петрушку додають всі господині до перших страв, до других страв, до салатів обов'язково. Чоловіки також полюбляють петрушку, але, як це... Танцювала риба з раком, а петрушка з пастернаком. Тому вважається, що петрушка – це жіноча, а пастернак, селера – це більше чоловіча рослина. Цибуля – і жіноча, і чоловіча, і дитяча також. Хто ж може без цибулі готувати страви? Жодна господиня, та ж страва не буде смачною. Вона не буде корисною. Вона не буде такою духм'яною. Ідеш – заходиш в будинок якийсь, в місті, в парадне, і чуєш, ой, господиня якась смажить цибульку на олійці, чи на смальці, чи на чомусь. Але бачите, який аромат. І фітонциди цибулі нас рятували і рятують далі від вірусів, які до нас приходять. І не тільки прості віруси, а і ще ці короновані, які приходять до нас, на нашу землю, а ми рятуємося від них. Кріп без кропу також не може бути ні супу, ні борщу, ні юшки. Кріп, він, по-перше, лікує стенокардію. Кріп лікує тиск, гіпертоніки. Тим, у кого серце хворе, кріп потрібен. В кого гіпертонія, кріп потрібен.
Кого голова болить – кріп потрібен. Кого очі не бачать – катаракта – кріп потрібен. Ну, всім абсолютно. Де якісь неполадки є в організмі, їм всім потрібен кріп. І людям хворим на цукровий діабет потрібна цибуля і потрібен кріп. Тому що підшлункова залоза може запрацювати нормально, коли є саме оці речовини, які містяться в цибулі і в кропі. І ще є у нас шпинат. Шпинат містить багато заліза. Отже, його треба давати, і вітамінів також багато, коли ще таке молоде листя, коли вже воно загрубіло, тоді його не потрібно вживати тим, у кого є подагра. От тут є така кислота щавелева, і вона може відкладатись і накопичуватись, тому подагристам, гіпертонікам, подагристам шпинат у загрубілому вигляді не треба споживати. Салат також варити не треба, його треба споживати в свіжому вигляді. Пані Наталю, попередню програму ми з вами говорили про кульбабу. Так. І ви говорили про те, що гірчинка кульбаби особливо корисна. У нас на столі є рукола, яка теж містить таку гірчинку, яка подібна до гірчинки у кульбаби. Я чим же корисна рукола? Я поважаю руколу. Її додають всі в захваті, тому що раніше ми її не вирощували, нам присилали її за кордону, тепер вже господині вирощують руколу. Я більше люблю такі рослини, які споживалися із самого дитинства. От і руколу також додаю, тому що вона містить і вітамінів багато, і працює також на сечостатеву систему і на травну систему. І має запах такий, але кінзу також можна додавати. Я про що сьогодні хотіла нагадати? Про салат. Він називається майський салат, травневий салат, латук. Без нього в травні місяці не можна просто обійтись. Чому? Тому що всім тим, у кого склероз, у кого порушення кровообігу, корі головного мозку, у кого нервова система збудження, хто спати не може заснути, у кого склероз судин, всі вживають у травні місяці на повний рот салат, майський салат, латук. Тому що взяти три листочки латука, три. І він буває і кучерявий там, і такий, але будь-який салат. Три листочки з будь-якого виду салату, ми його подрібнюємо, а може господині, коли не подрібнює, кладе в склянку поклала, вранці залила окропом і поставила на хай настоїться до вечора. А ввечері у ледь теплому вигляді можна додати ще трошки меду, щоб було приємно пити, щоб цей настій був такий смачний. Випиває перед сном і, як у нас привикли, спит, як младенець. Так отже, після такого настою латука у людини заспокоюється нервова система, не болить у голові, не цвірчить у вусі, не шумить, не підвищується тиск, спокійна нервова система і людина спить. Тому кожна господиня містить на грядці десь, містить грядочку між цією городиною для того, щоб був салат, який вона споживає тепер, який дає дітям. Якщо дитина не хоче їсти салат, він, знаєте, якось діє добре на шлунок. Він його обволікає, а він усуває там запалення і тонізує. І дитина, яка з'їсть листочок салату, вона каже: «Мамо, давай сніданок, давай, мамо, щось поїсти, давай підвищує кашу, апетит. Ту, що не любить, бо господиня не зуміла її зварити. Я раджу завжди пшеняну кашу варити, але каже, в мене її не їдять. Не їдять тому, що не зуміла зварити, приготувати так, щоб вона була дуже і дуже смачною». А про те, як правильно зварити кашу, ми вже говорили в попередніх програмах, тож господині можуть переглянути. Так. Також більше інформації господині можуть дізнатися на YouTube-каналі пані Наталі «Зелена планета земної» і користуватися усіма порадами. Пані Наталю, чи можна зеленню на завершення нашої програми нашкодити своєму організму, якщо її їсти без міри?
Ну, звичайно, якщо їсти багато дуже цибулі, можна зробити загострення тим, у кого гіпероцидний гастрит, тому що цибуля підвищує кислотність, цибуля подразнює. І іноді не радять багато вживати цибулі, тим, у кого на нирках запальний процес є, також кажуть, що не можна. Так що, якщо там є загострення, якщо печія є, відбувається печія, то ми цибулі тоді не споживаємо багато. Ми тоді споживаємо капусту. Ми про яку ми теж як говорили, ми з вами говорили, три горошинки пережували, печія пройшла. Але при гіпероцидних гастритах треба цибулю обмежувати. Редиску не треба варити, не треба вживати перед сном. Салат латук також треба споживати в свіже зібраному вигляді, а не у вареному і не всякому. Дякую вам, пані Наталю. Виявляється, навіть про редиску є багато цікавої інформації, яка відома не всім. Звичайно. Як завжди, усі корисні поради нам сьогодні розповідала лікар-фітотерапевт, президент товариства природолікування «Зелена планета» Наталя Земна. Тож бережіть себе та до зустрічі у наступний вівторок.